торти. Мої вітання. А фото у вас є? Ви ж розумієте, що це одна й та сама людина. Що за дурниці? I want him for myself. Тебе ненавидить вся чоловіча половина королівства. Він вкрав мою любов! Ну так. Проте вся жіноча половина мене любить. Кожна буде приречена закохатися у нього з першого погляду, побачивши його посмішку. Коли йому виповниться 21 рік, він втратить свій дар, і кохання помре назавжди! У мене лише 3 дні. Причудовий принце, пора обрати істинну свою єдину любов і зруйнувати прокляття. Та легко. Поцілуй мене і врятуй нас усіх. Ти що, майстер пікапу? Ні, я принц-красунчик. Бувай! Вау! А це щось новеньке. Я маю вирішити, яка з трьох принцес моє істинне кохання. Доля королівства залежить від мене. Тобі пощастило. Я готовий допомогти. Тоді вперед! О, привіт! Я король світу! Заради усього чогось на допомогу! І який у тебе план? Щоб знайти істинне кохання, я маю пройти 3 нездійснених випробування. Перше – здолати нездоланну перешкоду. Тримайся! Друге – пережити смертельну небезпеку. Нам кінець. Привітики! Які у вас тут красиві квіточки! Вау! Давай руку! І третє – здолати нездоланне чудовисько. Почнемо! Ну, я якось не так собі це уявляю.